Господи, помилуй, слово ті сини. Попрощатися з двома бійцями до будинку ритуальних подій прийшли рідні, друзі та побратими. За Україну він із Росії на сході, і Горох, і Дмитро, і за прощення їм всякої провини вільної і невільної, Господи, помолимо. Ігоря Драча волонтерка Тетяна знала з 11 років. Батько його кіборг був в Донецькому аеропорту, ми допомагали йому. Батькові цих дітей допомагали, одягали. І сьогодні почули, і сьогодні хоронимо Ігоря. Безстрашно. Останні його подвиги були побратими в захваті від цієї 18-річної дитини. Наша Хмельниччина повинна гордитися. І кожна людина повинна гордитися цими молодими хлопцями, яких сьогодні хоронимо, і не маємо права забути їх ні на хвилинку. Вони героїчно загинули, так як героїчно зараз захищають нашу країну, наші захисники. Однокласник загиблого Дмитра Цвітуна Валентин Юськов каже, пригадує його як життєрадісного хлопця. Він завжди любив якісь нові емоції, якийсь адреналін. Завжди от у нас були конкурси джура, там спортивні якісь конкурси. Він брав в них завжди участь. Ось то, ну, він такий доволі такий брав активну участь в житті. Він брав максимум від життя. Мені важко, знаєте, передати те, що я відчуваю, бо я навіть цілком не усвідомлюю, можливо, того, що відбувається зараз. Да, це важко сприйняти, а я дуже співчуваю його близьким, рідним. Бо якщо я не можу це якби пережити, ну, то є, усвідомити до кінця, то я не знаю, що відчувають вони. У супроводі оркестру і читання Євангелія загиблих бійців провели в останню путь. Батьки загиблого Ігоря Драча кажуть, син прослужив у війську лише 4 місяці. Йдемо все життя пам'ятати свою дитиночку. Він став героєм і захищав нас, родину, сестричок своїх, яких дуже страшно любив і за них положив своє життя. Ми гордимося своїм сином. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.